Привіт, друзі! 14 березня зроблю огляд по розсаді, тому що різниця є. Ось наш наміб. Уже навіть середній листочок ліза. Підросли. Це наша пекіночка. Пекінка Манокко. Бачите, справжня листя теж ліза Росте собі. Температуру тримаємо стабільно. Ну, плюс-мінус там ось така пекінка. Далі козачок. Такий козак, капуста Парел. Це гібрид наш. Далі цвітна. Так, бурячки. Ось такі бурячки. Трішки потяглися, але нічого якось буде. Так, кабачок. Ну, кабачок взагалі клас. Ну, потянув трішки, да, але нічого, ми його перевалим, тому що корінь там вже, знаєте, класний кабачок у нас. Як казала, підписниця одна зелені вушка. Ну, чимось схожі, так. Да. Так, далі в нас йде кристал. Пам'ятаєте, я знімав він тільки сходив. Це вже ось такий кристал. Далі йде шпинат. Базилік. Так, і ще в нас одна новина. Це зійшов огірок. Зараз покажу. Ось докупили лампи такі 28 Вт. Дві штуки взяли, тому що ті в мене по 100, по 13 Вт. Ну, слабенькі. Тому досвідчуємо, досвідчуємо такими. Десь із 6-ї вечора до 11-ї вечора теж. Так, огірочки наші. Це в нас огірок Кібрія. Ці два ящики вони зійшли вчора. Я вже думаю, сьогодні зніму вам. Так що у нас тут 23 вже. Ось такі огірочки. Ці теж зійшли. Це за ніч, бачите, повилазили колінці. Буду робити перестановку сьогодні. Треба від труби відставити. бо таке жарко. Тут трішки холодніше, бо труба йде далі, бачите, від плити. То тут тільки сходить. До вечора зійде. Це у нас ящик цей артиста. Один посадили. Так. Далі в нас на огляді йде морква. Довго не сходила, але зійшло. Така морковка. Базилік такий. І капуста цвітна. Коротше, все росте. Сьогодні оброблю все магнікуром. Це буде друга обробка. Обробляю через 7 днів. Далі буде потім видно, чим там, не знаю. Дамо магнікур. Та поки що і все. Так, дякую вам. Далі буде.